В ефірі ЧСН «Постфактум» – ключові події, теми останніх 7 днів. Із самісінького пекла після виходу із Дебальцівського плацдарму фронтовим експресом у вівторок вночі доправили до Черкас 28 бійців залізної Мукачівської гірничо-піхотної бригади. Вперше за півроку чоловіки побачили своїх рідних, земляки зустрічали захисників гучними оплесками і скандували – герої. Товаришу полковнику, особовий склад 128-ї бригади після виконання бойового завдання прибув для проведення відпустки. Черкаський міський військовий комісар полковник. Здравствуйте, товариші! Обіймам з ріднею, матерями, дружинами і дітьми передує урочиста частина. Головне, повернулися додому і не зганьбили черкаської землі. Так вітають втомлених з дороги солдатів і офіцерів керівники області. Дорогі наші воїни, ми раді вітати тут, на Черкаській землі. Раді тому, що ви повернулися живі. Тут зустрічають черкащани і пишаються вами. Пишаються справжніми воїнами. Дай, Господи, вам, кожному, здоров'я, міцності духу. Відпочивайте, і я знаю, що напевне, що більшість із вас, або ж якщо не всі, готові надалі захищати Україну. А всі ті, хто зараз іще роздумує, долучаються нехай до цих хлопців, до цих справжніх чоловіків, які засвідчили, що українці є. За сумлінну службу і відданість батьківщині владці вручили бійцям почесні відзнаки. Але головна нагорода – за місяці фронтових буднів. Саме ці щирі емоції черкащан, незнайомих і близьких. Не про важкий вихід з оточення у Дебальцевому і військові втрати. Лише про підтримку і міцне плече в тилу. У щасливу мить зустрічі воліє говорити батько чотирьох дітей черкасець сержант Володимир Погорілий. Журналісти мене назвали ангелами ужасу. Сепаратісти назвали железною бригадою. Но это не только наша заслуга, это заслуга ваша. Благодаря вашей поддержке, любви, помощи, которая давала нам там силы, 128-я бригада не сдала ни одной позиции. Всегда были на связи, старались все это самое, не расстраивать их. В будь-який момент дзвонили. Як готувалися до зустрічі? Готувалися. У нас вдома така готовка, ми сухі борщі сушимо. Ребятам з ЛНОТу. Поэтому, ну, між борщами, так, в принципі, у нас вдома сушки стоять, все це діло, домашнє производство. Да. Пишається сином Марина Лесич з Руської Поляни. Її Ігор, солдат-кулеметник, пішов до війська добровольцем ще восени торік. Спочатку боронив Україну на Луганщині, згодом у Дебальцевому. Мати каже, з храму не виходила і не спала ночами. Молилася, аби повернувся живим. Та буду його догодовувати, щоб він віддихнув хорошо, тому що бачу, що дуже він взагалі уставши, дуже уставши. А як він входить, то воно не може в неї одвикнути. Воно все тягне далі і далі. Воно цим уже живеш. З мого підрозділу, наче всі, так скажу. А от наче черкаську випшки немає. Насправді не всі, хто дивився смерті в очі, побачать знову рідну домівку. Інформація про втрати серед черкащан не лише у гірничо-піхотній бригаді, що уточнюється, відзначає обласний військом Євген Курбет. За попередніми даними, на Донеччині вже загинуло 73 наших земляки. Четверо зникли безвісти, трьох вдалося визволити із полону. Наші військовослужбовці проявили хоробрість, добросовісно виконували свої поставлені завдання. Я вам хочу сказати, що військова частина, яка була, значить, 128-ма гірська піхотна бригада, розташована в Мукачево, вона укомплектовувалася військовослужбовим складом під час другої, третьої черги мобілізації. Значить, більшість військовослужбовців, які проходили службу, це добровольці. Тому люди свідомо зі зброєю в руках, значить, йшли захищати батьківщину. Після нетривалої відпустки черкащани повернуться до своєї частини. Підрозділ буде відновлювати сили, його докомплектують особовим складом і технікою. А після бойового злагодження залізна бригада знову виконуватиме завдання Генштабу. Бути пильними закликають
Черкаська піротехніка. Через конфлікт на сході зросла загроза безпеці і на мирній території. Тому черкащанам слід бути обачними на вулиці та у приміщеннях, звертати увагу на підозрілі пакунки і предмети. Черкаські сапери, які побували у зоні АТО, наочно продемонстрували, що може забрати життя. Проінформований ваш зброєний. Досвідчений сапер Володимир Кравець розповідає про загрози, які можуть чатувати на мирне населення. Він не з чуток знає, чого очікувати від терористів. Разом із іншими черкаськими саперами Володимир Кравець минулого року протягом місяця розміновував Слов'янську ТЕЦ, що на Донеччині. Каже, там просто неба лежали міни і гранати, готові за лічені секунди вбити десятки людей. Найбільше F1 – найрозповсюдженіша граната. І РГД-5. Це сучасні гранати, вони були встановлені на розтяжки. Багато там артилерійських снарядів і 125 мм, 152 мм. Це 50 кг ваги один снаряд. Останнім часом на території Черкащини почастішали випадки звернень громадян щодо виявлення підозрілих пакунків і навіть гранат у громадських місцях. Завдяки їхній пильності та оперативності саперів трагедії вдалося уникнути. Проте розслаблятись не слід, каже рятівник. Терористи навчились ставити розтяжки із протипіхотними мінами, які за міжнародними законами заборонені. Вони пластмасові самі, но споряджені такими круглими шариками, як підшипники. Вони з вибуховою речовиною дуже страшної сили вилітають. Сапер демонструє, як ставлять і маскують розтяжку. Помітити її пересічній людині насправді важко. Розташовують такі розтяжки в парках, лісопосадках, навіть в жилих приміщеннях. Як кажуть сапери, найменший рух і наслідки можуть бути катастрофічними. Помітивши вибухонебезпечний предмет, гранату, міну чи артснаряд, слід відразу викликати фахівців. Багато хто забирає небезпечні знахідки додому, здає на металолом чи навіть переплавляє на метал. Така легковажність коштує життя. Якийсь щось похоже на боєприпас. Необхідно в першу чергу запам'ятати місце, де він знаходиться. Постаратися так, щоб попередити всіх остальних, якщо хтось знаходиться там неподалеку, щоб ніхто не підходив і нічого не брав своїми руками. Необхідно подзвонити на 101 або на 102. Майже 4 місяці черкаські діти з особливими потребами допомагають волонтерам забезпечувати бійців АТО теплими речами, маскувальними сітками. Щодня своїм маленьким подвигом вони доводять, що вади здоров'я – не перешкода, коли є мета. Ну, от це от режимо для них заготовки. Вот я так и большие. Аня вот делает нарезку тоненькую. Нарізавши тисячі метрів стрічки для маскувальної сітки, Аня зламала не одні ножиці. Смотря які ножиці. Якщо великі, то поки вони ламаються. Якщо маленькі, то, мабуть, штуки 2-3 зламалися вже. Увесь свій вільний час ці молоді люди, як розповідають самі, проводять тут. Допомагають, чим можуть. Дмитро, до прикладу, змотує з розплетених речей нитки у клубки. В умілих руках заготовки стануть шкарпетками. Помагаю солдатам. Кожен має тут роботу до снаги. І так вже четвертий місяць. Це одна із 9 філій Центру волонтерської ініціативи «Наш батальйон». Виходимо з центру і пареньок, сусід каже, що буду ходити в 28-му школу допомагати. А я собі думаю, 28-ма школа, там ступеньки, то для нас чуть-чуть недоступність погана. Та й думаю, що треба їх сюди пригласити, що у нас є поміщення, чому б його не використовувати. І время є, і сили, скажімо так. Коли б ноги, я був би там, а коли ног нема, то значить я маю бути тут. Не гаючи часу, мешканці черкаського будинку, відомого у місті як дім для дітей-інвалідів, запросили до себе волонтерів. Відтоді разом виготовили 10 маскувальних сіток. Готуються шити кікімори – маскувальні костюми для снайперів та розвідників. Замовляють у черкасців ці речі батальйони «Айдар» та «Азов» 72-га та 95-та бригади. З листопада місяця ми працюємо разом однією дружною волонтерською родиною. Це мій один з найулюбленіших філіалів, тому що дійсно тут дуже чудова атмосфера, і ці люди просто дають сили працювати і йти далі.
Нині волонтерів непокоїть брак грошей на закупівлю сітки, яка коштує від 100 гривень. Ціни ростуть щодня. Тож волонтери звертаються до усіх охочих допомогти фінансово. Реквізити та більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті rosmedia.com.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Герої не вмирають, революція триває. З такими гаслами вийшли на мітинг реквієм у Черкасах. Понад 500 містян вони вшанували пам'ять загиблих майданівців, яких нарекли Небесною Сотнею, скорботною ходою центральною вулицею міста. Потім учасники акції читали вірші, співали патріотичні пісні та згадували події річної давнини. Рушили активісти до Соборної площі двома колонами з різних кінців міста. Під час ходи лунали гасла «Герої не вмирають» та «Слава Україні». Зустрілись учасники заходу біля символічного пам'ятника Небесній Сотні. Важливо, щоб країна і люди в країні пам'ятали своїх героїв, які віддали життя за незалежність. Вони боролися не за гроші, не за владу, не за депутатів, а за свою землю, за свої родини. Мітингарі поклали квіти до спомника і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Опісля на Соборній площі відбувся мітинг реквієм. На імпровізованій сцені виступили учасники Майдану, бійці АТО і волонтери. Вони пригадували події Революції Гідності, читали вірші відомих українських поетів, співали пісні про Майдан і війну. Черкаські студенти були дуже активними, брали участь і на Майдані у Києві, на блокпостах у Черкасах, на нарадах у Черкасах. Тому без студентів ця б революція не відбулася. Містяни говорять, для них Революція Гідності стала початком піднесення і відродження нації, часом, коли Україна отримала нове дихання. Змінилося саме свідомлення, сама ментальність, змінилося саме розуміння того, яка повинна бути Україна і як повинні ми в ній жити, чого ми повинні прагнути, живучи в Україні. Під пісню «Полине кача» черкасці запустили у небо 100 синіх і жовтих повітряних кульок з іменами героїв Небесної Сотні. На завершення керівництво області прозвітувало перед містянами про результати розслідування злочинів та покарання винних у побитті учасників Майдану. 19 прокурорів Черкащини, які здійснювали процесуальне керівництво у карних провадженнях стосовно учасників масових акцій протесту, у січні-лютому минулого року звільнено, повідомив прокурор області Юрій Шеремет. До кримінальної відповідальності за перевищення повноважень притягнуто 16 посадовців, серед них троє працівників прокуратури та 12 органів внутрішніх справ. До суду направлено 3 обвинувальних акти стосовно 6 правоохоронців за фактами вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з проведенням акцій протестів на підтримку Євромайдану. Серед них 4 працівники Державтоінспекції, слідчий Соснівського райвідділу міліції та заступник батальйону патрульно-постової служби. Слідчі прокуратури підготували повідомлення про підозру одному із суддів Соснівського районного суду міста Черкаси за фактом винесення неправомірних рішень про обрання запобіжних заходів тримання під вартою затриманих під час акцій Євромайдану у Черкасах. Наразі вже також повідомлено про підозру колишньому заступнику прокурора міста Черкаси, який, будучи старшим групи прокурорів у кримінальних провадженнях, що розслідували стосовно учасників акції протесту, вчинив незаконні процесуальні дії щодо притягнення до кримінальної відповідальності та обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою низці громадян. Інформаційний підсумок тижня у програмі ЧСН «Постфактум». Ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. Через стрімке здорожчання бензину черкаські автомобілісти масово переходять на газ. Він майже втричі дешевший. За 3 місяці в області кількість переобладнаних авт зросла на 20%, а черги охочих зробити це розписані на місяць вперед. Автолюбителі сподіваються, їх витрати швидко окупляться. Ціни на бензин б'ють чергові рекорди. На автозаправках Черкас вони сягають до 30 гривень, пропан-бутан – близько 10. Бажаючи скоротити витрати на пальне, автомобілісти кинулись на СТО – встановлювати газове обладнання. Черга на встановлення газового обладнання у нас на місяць. Ну, приблизно десь до 30 автомобілів. Олег Білецький щойно зі станції техобслуговування за 9 тисяч гривень встановив газобалонне устаткування на Рено. Каже, за кермо сідає кілька разів на місяць, але й при цьому залізний кінь став економнішим. Поставив газ, бо надію, що буде дешевше їздити. 2 рази поки що. Потім порахуємо, скільки це буде по обслуговуванню, а тоді вже можна щось говорити.
На станції техобслуговування вже підрахували. Газове устаткування окупиться за 10 тисяч кілометрів пробігу, а це до 2 місяців активної експлуатації автомобіля. Але за умови, зауважують фахівці, якщо обладнання якісне і встановлене правильно. Ціна газового обладнання, коли ну, зараз, коливається від 7 тисяч приблизно десь до 30 тисяч гривень. Це залежить від того, який це автомобіль, яке покоління газового обладнання на нього ставиться. Ну, від цього залежить ціна. Ще ціна залежить від виробника. Зараз дуже масово стали відкриватися невеличкі майстерні по гаражах. Люди стали самотужки встановлювати газове обладнання. І дуже багато це робиться неякісно і з порушенням правил безпеки. Бум на встановлення газового обладнання співробітники СТО переживали вже кілька разів, щоразу, коли в Україні різко стрибав курс долара. Останній пік був 3 роки тому. Спочатку 2015-го – нове пожвавлення. За 3 місяці кількість авто на газу зросла на 20%. На території області з початку лютого до центрів надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, звернулись 362 громадянина для того, щоб переобладнати свій транспортний засіб з бензину на газ. По місту Черкаси звернулося 180 осіб. Переведення машин на газ потрібно зареєструвати в автоінспекції. За наявності всіх документів воно триває до півгодини і коштує трохи більше 300 гривень. При цьому штраф за встановлення ГБО без належного оформлення сягає 425 гривень. Лихоманка на валютному ринку спровокувала панічний ажіотаж у магазинах. Черкащани масово скуповують ще дешеві продукти, переважно так званої соціальної групи. Зокрема, змітають цукор, борошно, крупи й олію. Тим часом експерти заспокоюють, дефіциту харчів немає і не буде. Чому порожніють полиці супермаркетів, з'ясовували наші кореспонденти. Черкащанка Антоніна Григорівна прийшла до магазину купити цукор. Каже, минулого тижня він був по 9 гривень за кілограм, нині ж подорожчав удвічі. Ну, вже 19 з мілочі. У зростанні цін пенсіонерка звинувачує паніку серед населення. Сама ж жінка продуктових запасів не створює. Ну, зачем хватать? Все равно ж тут всього не набереться. Таких свідомих покупців небагато, розповідає комерційний директор одного з магазинів у Черкасах Алла Колодич. Більшість покупців вивозить товар переповненими візками. Каже, такого ажіотажу давно не було. Вчера был вот особенный день, всплеск, когда ну, продажи превысили в 6 раз обычные среднедневные продажи по крупам, муке, сахару, масло подсолнечное. Но, допустим, сказать, я думаю, если бы много было товара, его достаточно на полке, то и в 10 раз бы продажи увеличились. Просто вот все, что завозим, сметается с полок до конца рабочего дня и торговать, в общем-то, на утро нечем. Крім того, що продукція здорожчала, виникла проблема з її постачанням. Многие поставщики просто отказываются продавать сейчас товар по непонятно каким ценам. Они просто прекратили поставки. Вот, например, вчера нам только один поставщик дал один вид муки. Это при том, что муки всегда у нас было 10 видов, это как минимум. Паніку серед населення породжує нестабільність фінансової ситуації, розповідає аудитор, кандидат економічних наук Олексій Демидов. Відтак свої заощадження люди вкладають у товари повсякденного вжитку. Попит породжує пропозицію. Пропозиція на даний час вона відкликається на попит збільшенням ціни. Стабілізація буде залежати тільки від дій уряду і від того, яким чином керівництво буде врегульовувати ситуацію на валютному ринку. Щось прогнозувати експерт не береться. Каже, ситуація в державі надто нестабільна. І подальша доля українців залежить від дій влади. Психологи ж радять українцям не піддаватись паніці. Не потрібно довіряти безоглядно засобам масової інформації і намагатися відразу реагувати. Потрібно думати, потрібно міркувати, потрібно співставляти, аналізувати те, що ми бачимо і чуємо, і дослухатися в першу чергу до думки експертів. І про це необхідно читати і в інтернеті, і дивитися відповідно програмами, цікавитися, а не ловити те, що сказав хтось на вулиці, що сказали сусіди, що десь там хтось почув, і відразу в нас від жаху розширяються очі, ми біжимо.
цьому реагувати, щось робити. Майже гектар лісу пустять під сокиру в Золотоніському лісгоспі біля села Прохорівка. Лісівники стверджують, дерева вражені шкідниками. Більшість з них от-от впадуть. За висновками комісії Києвлісозахисту, врятувати насадження санітарним розрідженням не вдається. Тому ділянку повністю вирубають. Крони без хвої, суцільне сухе гілля та трухлі стовбури. Такий вигляд має лісове насадження поблизу села Прохорівка Канівського району. Деревам тільки 60 років, проте живих сосен лишилося мало. Причин усихання масиву лісівники називають кілька. Це зниження рівня ґрунтових вод та враження сосновим пильником, гусінню, що харчуються хвоєю. І як наслідок поява короїдів у пошкоджених стовбурах. А ще ці насадження монокультурні. Супутніх порід немає. Листяних практично в той час ніхто не садив. Були створені чисті культури. А ви знаєте, що монокультура, як у сільському господарстві, так і в лісовому господарстві, ні до чого доброго не приводить. Появляються хвороби специфічні, шкідники, і потім оці наслідки, що ми маємо. Поблизу місця вирубки кілька сів, у цьому лісі родять гриби та ягоди. Селяни забили на сполох, адже вони можуть втратити не лише місце відпочинку, а й можливість збирати лісові дари. Хочуть упевнитися, що вирубка законна і виправдана. Діло в тому, що ліс цей вирубують за те, що він вже почав сохнути. На його місце треба садити посадку нову, щоб ми сюди ходимо, цей ліс, збираємо гриби, ягоди, і так відпочиваємо. А коли він сохне, значить, це все правильно робиться. А вирубка вже розпочалася. Вальник лісу Григорій зранку працює на ділянці. Через низьку якість деревини сподіватися на гарний прибуток не доводиться. Один кубометр здорової сосни коштує більше 600 гривень, а пошкодженої – тільки 250. Так спилені сосни тільки частково окуплять витрати на їх вирощування. Деревина пішла всихає, пішла сінява. Тріщини, воно пропадає, і гних заводиться, і воно пропадає, і остаються зігодні дрова. Воно ж синіє все, воно на ділевий ліс не годиться нікуди, тільки вже дрова і куди. Це насадження, які ослаблені в рахунок того, що впали ґрунтові води, проходить всихання. І другого методу, іншого, як крім зрубати його суцільною санітарною, не цілісообразно, немає його. У цьому лісництві ще 10 гектарів насаджень потребують вирубки. Їхню долю вирішать влітку. А ще лісівники нагадують, вирок насадженням виносять не вони. Дерева обстежує спеціальна комісія. У нас є склад комісії, є спеціальне підприємство державне «Київлісозахист», яке направляє до нас своїх представників, лісопатологів. У нас з ними приїжджає представник обласного управління, разом з нашими спеціалістами ми виїжджаємо в ліс, обстежуємо кожну рубку і тоді спільним рішенням комісії визначаємо, чи варто відводити цю вирубку під суцільну, чи не варто. Завершать вирубувати ділянку у Прохорівському лісництві навесні. Далі її оброблять хімічними речовинами для знищення шкідників та бур'яну. А уже восени тут висадять молоді сосни. Карта України очима дітей. У Черкасах юні художники взялись створювати оригінальну мапу нашої держави. Кожний регіон вони прикрашають квітами, янголами, тваринками і традиційними орнаментами. По завершенню проєкту мальовничу мапу передадуть українським солдатам, які боронять країну. 9-річний Всеволод із Черкас охайно вимальовує кожну деталь атрибутики Вінниччини. Перед початком роботи школяр підготувався, переглянув атлас і навіть створив ескіз. Малюю вперше, але важко, але стараюсь. Намалював так собі такий ескіз, і змалював олівцем, але вже так розфарбовував сам. А ось сестри Анна і Марія намалювали рідну Луганську область. З минулої осені вони оселились у Черкасах, але свій Краснодон пам'ятають і сумують за друзями. Машинка, горка, домик, пісочниця, батут, тому що ми їх пам'ятаємо. На елементах карти дітлахи малюють, чого душа забажає. Звісно, переважають улюблені образи. Під час роботи діти розвивають не лише фантазію, а й почуття патріотизму, відзначають організатори. Янгел, церковь, цвіточки. На таких заняттях цікаво вивчати географію.
Я намалювала Одеську область, що я була в Одесі на морі. Чаклують над оригінальною мапою дошкільнята і школярі. Разом вони відвідують місцеву художню студію. Її керівник і автор ідеї створення мальованої карти – Ольга Курська. Вік дітей не обмежений у нас. Я пропоную навіть двохрічним там долоньками якось викласти, мама там допоможе підписати. Ми її переправимо в зону АТО, не знаю ще куди, так, щоб вона там була доцільна. Тобто, але ми обов'язково її переправимо нашим солдатам в зону АТО. Робота над патріотичним проєктом триває. Залишилось домалювати ще декілька областей, і оригінальний подарунок українським захисникам миру і спокою буде готовий. Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту ЧСН «Постфактум» дивіться у неділю, 8 березня, о цій же порі. До зустрічі!